На календарі 18 грудня, п'ятниця. Сонце зійшло о 7 годині 30 хвилин, захід о 16 годині 6 хвилин. Місяць у рибах йде 8-ма місячна доба. За народним календарем 18 грудня відзначається День пам'яті преподобного Сави Освященого. У давнину говорили: «Сава стелить, Сава гвістки гострить, Сава шлях засалює», що означало, що дороги ставали слизькими. Цього дня все ще спостерігали за димом. Якщо він стовпом – на мороз, якщо без вітру б'є до землі – треба чекати снігу. А якщо на Саву дув сильний вітер, також вітру слід було чекати до кінця місяця. А ось якою буде погода 18 грудня – дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 18 грудня 2015 року у Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер південно-західний 2,5 метрів за секунду, атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 83%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці -1, а вдень +3 градуси. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується -1, -2, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах +2, +6. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Зараз, коли ваші цілі знаходяться в межах досяжності, пора скласти конкретний план дій. Ви насолоджуєтесь незалежним мисленням і знаходженням рішень без сторонньої допомоги. Проте хтось впливовий може посприяти в кар'єрному зростанні або в самодосконаленні. Оточуючі люди дуже хочуть вам допомогти. Тілець. Сьогодні дуже сильна ваша здатність ясно донести до оточуючих свої думки. Час для цього вибрано ідеально. Роль людини, що допомагає іншим, більш ніж влаштовує вас. Ви можете відчувати потребу піклуватися про людей. У такому випадку саме час зайнятися волонтерською діяльністю. Ви знаєте, як допомогти суспільству і людям, які цього потребують. Близнюки. Ви сповнені енергії, здоров'ям та оптимізму. Все вказує на те, що ви зробите перший крок у робочому проєкті. Ви отримаєте задоволення від підтримки оточуючих. Всі важливі речі в житті отримають вашу увагу. Це відмінний час для співпраці з іншими людьми. Хтось із вищестоящих людей може запитати у вас поради. Рак. Сьогодні вранці щось допоможе вам заново відкрити і оцінити красу навколишнього світу. Можливо, ви виявите, що птахи звили гніздо біля вашої звичної дороги. Ви зараз відмінно налаштовані на нові ідеї та ясні думки. Саме час додати завершальні штрихи до своїх рішень або планів, які ви давно обмірковуєте. Лев. Професійні рішення будуть гарні, проте вони зажадають від вас більше часу і терпіння. Ви ефективно будете виконувати всі свої завдання. Приготуйтеся переглянути свою точку зору і напрямок дій на найближчі 6 місяців. Також ви остаточно закриєте багато питань, якими займалися в останні 3 дні. Діва. Ви серйозно настроєні і схильні зайнятися найважливішими і відповідальними справами. Цей день підходить для реорганізації. У середині дня ви будете трохи замкнуті і захочете провести більше часу наодинці з коханою людиною або близькими друзями. Зараз не найкращий час для того, щоб виходити в світ і голосно заявляти про себе всьому світу. Терези. Ви ефективно спілкуєтесь і в особистій, і в робочій сфері. Сьогодні ви виявите, що все вдало складається саме собою. Особливо вдалою буде взаємодія з дітьми або молоддю, а також домашні справи. Ви відчуєте справжнє взаєморозуміння і підтримку з боку оточуючих. Скорпіон. Сьогодні загостяться ваші потреби чуттєвого характеру. Ви відчуєте потребу у владі і повному контролі над ситуацією. Це може призвести до підвищеної зацікавленості в допомозі щодо розширення вашого бізнесу. У середині дня можливий телефонний дзвінок від друзів з іншого міста або родичів, які хочуть відвідати вас у вихідні. Стрілець. Робота разом з іншими людьми сьогодні дуже буде успішною. Ви отримуєте інформацію про те, що якесь офіційне питання вирішилось на вашу користь. Зараз ви дуже переконливі. У поєднанні з прагненням реалізувати свої бажання це призведе до того, що ви зможете отримати майже все. Ви надихнете друзів або колег на участь у важливому благодійному проєкті. Козиріг.
Дійте активніше і дозвольте своїй креативності та інтуїції проявитися на повну силу. Ви будете винагороджені за це. Шукайте нові рішення старих проблем або способи витягнути з них користь. Якщо комусь необхідно довести будь-яку справу до кінця, до певного часу, саме ви зможете надати в цьому допомогу. Водолій. Сьогодні вас буде наповнювати почуття миру і стабільності. Сталість задовольняє вашу глибоку емоційну потребу. Музика також може зіграти для вас більш важливу роль, ніж зазвичай. Матеріальні придбання допоможуть вам задовольнити свої бажання. Риби. Ви помітите позитивні зміни завдяки інтенсивній роботі над собою. Можливо, ви зможете довести до кінця старі справи або обзавестися новими друзями з числа колег. Міжмолоді люди, які не погоджувалися з вашими методами, почнуть бачити ситуацію з вашої точки зору. Це був астрологічний гороскоп вдалого дня на все добре.